Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду знімати домашній влог. Сьогодні чудовий день. Сьогодні вийшла газета із моїм рецептом шоколадного торта. Ось тому так, якщо ви любите шоколадні торти або ви любите готувати, я вам залишу рецепт унизу. Обов'язково приготуйте. Тортик виходить дуже смачний. Також я його прикрашала в честь 25-річчя Незалежності України. Тому так, якщо вам цікаво, можете зайти по посилочці внизу і подивитися рецепт. До речі, я також знімала відео, як готувати цей торт. Сьогодні я зранку трошки пробіглася по магазинах, заходила у Ватсон, заходила в магазин Простір, трошки собі прикупила декоративної косметики. Сьогодні, звичайно, купила газету «Нова Тернопільська», в якій напечатаний мій рецепт. Із газети я також знала, що 27 серпня на театральному майдані на 7 годину буде показ мод тернопільської дизайнерші Оксани Чмоленко. Вона робить одяг із вовни, тому так, я обов'язково там буду, щось постараюся зазняти вам. Якщо ви живете в Тернополі, також приходьте, я думаю, буде цікаво та весело. Також я вже нарешті визначилася із основними тематиками свого каналу, ось тому деякі відео будуть видалені. Якщо вам потрібна якась інформація із відео про правильні харчування, можете собі її переписати, тому що через буквально тиждень я видалю ці відео. Основна тематика мого каналу – це буде мода, макіяж, косметика і також рецепти моєї кухні. Такої рубрики, як фітнес, правильне харчування, заняття спортом у мене на каналі не буде, як окремої рубрики. Можливо, я буду щось розказувати, якісь деталі, але це буде тільки у влогах. Тобто окремих відео про це я не буду випускати.